завершену роботу. На сьомий день Бог спочив. Вся Біблія написана про завершену роботу. Тому що це є суть Бога, відпочинок. До жінок кажуть, для жінок дуже добра практика. Не приймайте рішення, якщо ти не почуваєшся миром, не приймай рішення. Поки, якщо ти не відчуваєш, що миру нема, не приймай того рішення. І для жінок тут дуже класно працює, бо у них є інтуїція, через яку Бог до них промовляє так на рівні відчуттів, на рівні атмосфер, на рівні того, як вони не емоційно почуваються, але в дусі, чи вони мають мир, чи не мають. Чоловіків так трошки нема, трошки по-інше, не настільки чутливі, як жінки. От. Але жінка, коли вона керується цим показником, нема миру, не цей, не приймайте рішення. Вона завжди попадає в десятку. Тому що Святий Дух тільки дає мир, ніхто не може дати інші мир. От. І це природа Божа. Мир. Мир, мир, спокій. Це там, де є завершена робота. Там, де все в порядку. Все завершено, все добре, все безпечно, все в порядку. Це завершена робота, це мир, це Божий характер. І дивовижно, що ми всі з цим знайомі, з цим відчуттям. З відчуттям миру. Ми знайомі. Бог так дивовижно запланував, що коли ми з ним стикаємося, ми пізнаємо його, і воно, да, я цього хочу. Як я можу хотіти щось, чого я не знаю? Ми знаємо, що таке мир. Ми знаємо, що таке мир. Безпека, відпочинок, вірі, завершена робота. Ми знаємо це, ми пересвідчували це. Знаєте, коли? В нашому дитинстві. Коли ми були маленькі, під мамою і татом. Настільки маленькі, що нам ні за що не треба було турбуватись. Ми були повністю під покриттям, ну більшість з нас, да? В більшості з нас були батьки, ми в такому суспільстві живемо, що нас не вбивали в дворочки, там два місяці, як в Пакистані, да? Ми не виросли на вулиці, у нас якби по Божій благодаті, ми живемо тут в нормальному суспільстві, відповідно до Божих норм, да? Тобто є тато і мама, і вони турбуються про дітей. І якщо ви згадаєте своє дитинство, ви згадаєте той стан безтурботності, безтурботність властива дітям. Чому? Тому що турботи цього життя ще до них не торкнулись. Чому? Бо вони під батьками, захищені батьками, без турботи. Там є всякі переживання, і день в дитини насиченіший, ніж дорослого. Але це не турботи цього світу. Це турботи особистого росту, особистого знання, пересвідчення і так далі. Але не турботи того світу, якими турбуються дорослі. Сатана до них не торкається, тому що вони під захистом батьків. До, принаймні, до віку свідомості. І це можна згадати. Я хочу, щоб ви подумали про кілька речей, так, щоб вам було це, щоб ви побачили. Я недавно лежав з жінкою в ліжку, ми засипали разом, і я згадав це відчуття. Так цікаво, можна згадати пересвідчення, враження, яке ми мали в дитинстві. Ми вчора з Колею про це говорили. З Костю, Боже. Ти Костю, так? З Костю. Враження, яке... Ми не думаємо словами, ми не думаємо реченнями, ми думаємо враженням. Ми думаємо... Думку можна зобразити в вигляді короткого кінофільму або намалювати картину. Це враження. І це враження можна згадати. І от коли вам... 4-5 років, скажімо, да? Ви вже можете це дати, вік 5 років. Ви дивитесь на старшого брата чи сестру, які йдуть в школу, і вони такі продвинуті, вони такі старші, вони настільки старші, вони вже десь там займаються якимись такими речами, а я вдома. А вони десь там, вони десь чимось займаються, а я тут, і є прірва така. І колись я виросту і буду таким, як він. От, або дивитись на дорослих, вони настільки дорослі, настільки великі, ви дивитесь на них знизу вверх. Вони як дерева для вас, височені гори. Ви до стола ще не дістаєте, до кришки стола, бо ви ще під столом ходите. І це життя зверху, воно таке величезне і настільки велике, що ви не встані подумати про 20 років, 30 років, 40 років. От, ви навіть не встані це усвідомити, який проміжок часу, що там може бути. Ви навіть про то не думаєте, просто дивитесь знизу вверх на них і дивуєтесь. Потім ви виростаєте і ви йдете в перший клас, наприклад, 6-7 років. От, і провчившись перший рік, свідомість зростає, починаєте усвідомити. Є старшокласники, які там 5 клас, вони такі, вони старші, вони круті. От. А ті, що 10, то взагалі вже то десь аж в космосі. То вони закінчують школу, я тільки почав, вони закінчили. Через 10 довгих 10 років це
Та як за морем, за океаном, як в Америці. 10 років, 10 клас колись буде, колись я доживу до 10 класу. І ви про то навіть довго не думаєте, але ця фонова думка є. Ваша позиція в школі. Да? Ви приходите в школу, і ви перший клас, а потім 10 клас, тут такі дядьки вже, великі тітки. От ви навіть не розумієте, чим вони живуть, далеко не розумієте, просто знаєте, що вони великі і вони далекі. Потім ви виростаєте, і ви в 10 класі, ви випускники, і думаєте, вам 16 років, і ви думаєте, буде 18, і то буде поворотний пункт в моєму житті. Я зможу купити фляжку вина на день народження. Вчора ми зустріли, я відкривав дівчатам фляжку вина. Після того розказую їм Івана. Скільки вам років, дівчат? 21 і паспорт є. Була відповідь. Тільки що сталося. І буде 18 або буде 20 років, і я буду зовсім дорослим. Зовсім дорослою буду. Я зможу стільки, скільки я... Все, що я стільки хочу вже і бачу, я зможу, і це буде. Там ще пройде якийсь час, я поступлю в інститут і буду студентом, я навіть не знаю, що це значить, але я поїду і буду. От. І коли ви думаєте, бачите людину, якій 30 років, ви думаєте, 30 років я вже буду старою, так думаєте, коли їм 18. 30 років? Так, 30 років, то вже все життя закінчиться в 30 років. Потім вам стає 30 років, і ви розумієте, що воно навіть ще не починалося. Що вже є 40, є 50. Я хочу, щоб ми побачили це, що ріст, наш ріст, відповідно до позиції, де ми знаходимося, нам відкривається більша і більша перспектива. Більша і більша перспектива. І коли ви маленький, ви уявляєте собі життя таке велике, безкрайній, безмежний океан. В нього немає ні кінця, ні краю. І колись я виросту і стану дорослим. Стану дорослим, то колись буде. І для вас це така радужна димка, десь дуже далеко ви про це подумали 30 секунд і пішли бавитись, займатися своїми проблемами, які у вас на сьогоднішній день. От. І ви знаєте, що Бог задумав так нашу свідомість, щоб вона так росла і розвивалася. А це був план для того, щоб ми могли зрозуміти, що таке вічність. Це план для нас назавжди. Назавжди. Ми не живемо в 70, 80, 120 років. Ні, ми живемо завжди. Ми вічні. Ми вічні. Ми вічні. Ми завжди будемо. Після цього життя в цьому тілі є слідуче життя, яке настає одразу ж, як 18 років. Бах, 18 років, і ти отримав, ні, 16, паспорт. Все, отримав паспорт. Це життя закінчилось. Скільки часу пройшло? Закінчилось, я прийшов, і я живу слідуче життя. Там нема ніяких розривів, ні пауз, нічого. Я живу далі слідуче життя, і воно більше захоплююче. Я стаю дорослим. Я переходжу в світ, переходжу в вічність, з часу переходжу в вічність. Потім переходжу назад в час, коли буде тисячолітнє царство. А воно дуже близько. То 21 рік. 16 отримав паспорт, прийняв спасіння, 18 помер, пішов на небеса, побув з Господом, і потім вернувся назад тисячолітнє царство, 21 рік. Після того, після тисячолітнє царство, буде нове небо і нова земля. І це 30 років, про які навіть уявити не можна. Ну десь там, колись будуть, я чув, що будуть. 30 років. Є люди, яким 30 років, я їх бачив. Непонятні люди. Нове небо і нова земля. Ви повинні бачити, мати бачення, про що сьогодні буде проповідь пастора Шибелі. Ну не проповідь, коротка там, коротко ділиться, от дивовижне посвідчення. Бачити своє майбутнє, куди ми йдемо, як ми живемо. Ми не живемо тільки до 80 років. Тут ми зараз, наші 16 років місіонери, ми є тут для того, щоб звіщати добру новину спасіння, щоб інші люди спасалися, народжувалися згори, були у нас брати і сестри. Але ми живемо далі, ми будемо завжди. Ми тут християни не на 2 роки, не на 3. Ми до цієї смерті і далі. До кінця цього життя і далі, але це життя то тільки кілька років, від 16 до 18, видали паспорти, настало повноліття. Це короткий період. Я хочу, щоб ми подивилися Івана 17 розділ на завершення, 26 вірш. Ми назавжди віруючі. У нас вже є вічне життя. Ми почали жити вічне життя з моменту спасіння. І вже більше ніколи не перестанемо. Я казав пастору Маті. Світло, яке у вас, ви вже його нікуди не сховаєте. Ви можете пробувати, і вам буде дуже тяжко це зробити. Неможливо сховати те, що Бог зробив. 26 вірш. Я ім'я Твоє їм об'явив і об'являтиму.
Щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них і я в них. Христос каже до Отця, молитва, остання молитва Ісуса на землі, до Отця, я, Твоє ім'я, Отче, їм, людям, і тим, хто повірить по їхньому іменню, нам, то есть, по їхньому слову, чи краще сказано, Він об'явив своє ім'я і буде продовжувати об'являти. Для чого? Для того, що любов, яку Він має від Отця до себе, була в нас. Була в нас. Була в нас любов. В 11-му вірші, якщо ви глянете, він молиться, щоб Бог заховав нас в своє ім'я. Заховай їх в своє ім'я. Бог ховай нас. Ім'я відображає природу, якщо коротко. Природу. Заховай їх в своє ім'я, в свою природу. Каже, Боже, заховай цих людей в свою природу для того, щоб любов була в них, щоб вони були в любові. Я буду їм об'являти це ім'я, цю природу буду об'являти їм для того, щоб любов'ю вони були наповнені. Івана, 1 Івана, да, 1 Івана 4,18. Страху немає любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. І в цьому ж 17 розділі Івана він каже, щоб досконалі були в одно. Щоб були досконалі в одно. Це в нас де? 23 вірш. Я в них, ти в мені, щоб були досконалі в одно. Мова йде про досконалість в єдності, в захованні в імені Божому, в Божій природі, яку Бог нам виявляє. І виявляючи нам свою природу, Він наповнює нас любов'ю, яка проганяє страх. Об'явлення Божого імені до нас наповнює нас любов'ю, яка проганяє страх. Тому що його природа – це відпочинок, завершена робота. Все завершено, все вже добре. Ти вічний, ти переставлений, Івана 54, вічне життя. Ти вічно будеш жити завжди. Завжди. Зараз, на цій землі, в цьому житті, потім буде схоплення, або просто буде фізична смерть і перехід в духовне царство, повернення назад, тисячолітнє царство на землі, потім нове небо і нова земля. І ти завжди будеш, і завжди будеш пізнавати, наповнюватись любов'ю. І не і страху в твоєму житті буде менше, і менше, і менше, і менше. Ми на днях говорили, вчора з дружиною говорили. І цікаво, що в нашому житті, що ми боїмося так багато речей, нас навчили боятися. Маленькі діти бояться багатьох речей, але направду їм нема чого боятися, бо батьки їх захищають. Вони захищені, але діти бояться. Бояться спати в темній кімнаті, прибігають до мами, мама їх заспокоює. Є там чого боятися? Там нема чого боятися. Ну, чому? Страшно. Ну страшно. Ну, нема чого боятися, бо робота завершена. Дім захищений, вони під покриттям. Ну вони бояться, бо вони не знають цього, що вони під покриттям, що дім захищений і робота завершена. Штат давно попіклувався, вставив металопластикові вікна і немає проблем ні з якими людьми. Ніхто не заліз в їхні діми. На дворі така здоровенна собака, а ще в тата купа знайомих, і все місто знає, що до нього не можна влазити. І так далі. Тато давно попіклувався про все. Ну дитина боїться. Нема чого боятися, ну дитина не знає. Їй треба об'явити ім'я і її батька. Ми так часто боїмося, ми прийняли спасіння, ми чуємося. А ми не знаємо, що то значить, що робота завершена. Це значить, що Божа любов досконала настільки, що нам нема чого боятися. Нам нема чого боятися. І кожна річ, яка нас лякає, нам треба приходити до Бога, казати, розкажи мені, чому мені не треба цього боятися. Розкажи мені, що, як ти мене любиш, чому мені не треба цього боятися, щоб Бог мене навчив. Щоб Бог мене навчив. Нам направду нічого не загрожує. Ви розумієте? Завершена робота, це значить, мені нічого не загрожує. Я можу більше ніколи в своєму житті не пересвідчувати страху. Якщо я буду довіряти в завершену роботу, пізнаючи Боже ім'я кожен день. Все завершено. Не треба, як він сказав, як Христос сказав, що ти любиш. Не бійся маленьке черівко. Не бійся маленьке черівко. В українському перекладі тільки напише. Не бійся маленьке черівко. Три вівці, сім овець, як казав Давиду, що ти там своїх кілька штук овець лишив у пустелі, прийшов дивитись на війну? Блазень, пустий, порожній. Не бійся маленьке чи рідко, бо сподобалось оце віддати тобі царство.
царство дав. Маленький Давид, йому 15 років, Бог сказав, він буде царем над Ізраїлем, він буде прототипом Ісуса Христа. Підліто. Хто я такий? Та ніхто. А хто ми такі? Та ніхто. Яка різниця, хто ми? Головне, що йому сподобалось нас вибрати з цього світу, дати нам Євангелію, благодать, завершеної роботи. Сказати, ви мої діти, сини і дочки, ви є тіло Христове, ви будете нести добру новину спасіння всього людства, до всіх людей, на всі континенти, по всій Україні, до всіх країн, до всіх народів, до всіх націй. Ви будете нести, і не дивіться на себе, хто ви є такі, тому що я вже завершив роботу, я вже це зробив, я вже вас вибрав, ви вже спасені, вам нема чого боятись, беріть і йдіть. Якщо ви не хочете йти, вам буде тяжко, тому що, як Єремій казав, я замок закрив свої уста, зло почало горіти в мені все. Горіти, спалювати, я не міг мовчати, відкрив уста, почав говорити. То, що пастор Матю говорить, ви не зможете цього сховати. Друга річ, ми намагаємося самі це робити, і тоді Святий Дух відходить в сторону. Нам треба просто перестати старатися бути християнами. Ми є християнами. Нам не треба старатися бути Божими дітьми, бо ми є Божими дітьми. Нам не треба старатися захистити себе, врятувати себе, забезпечити себе, заробити собі на проживання, виховувати своїх дітей. Нам не треба того старатися, бо ми то вже маємо. Нам треба зрозуміти, що це робота завершена, ми це вже все маємо. Розслабитись, відпочивати, більше нічого ніколи не боятися. Спілкуватися з Отцем і бути в Його любові наповнено. Ми нічого не можемо втратити. Ніхто нас не може вихопити з Отцем і руки. Ви розумієте? Там безмежна глибина розуміння завершеної роботи. І основна суть в тому, що нема чого боятися. Страх завершений. Якщо ми боїмось, то просто ми собі щось надумали. Ми просто маленькі дітки, і в кімнаті денно був пора спати, а не через те, що там хтось сидить під ліжком. Нікого нема під ліжком. Сатана нічого нам не може зробити. Демони нам нічого не може зробити. Робота нам нічого не може зробити. Родичі нам нічого не можуть зробити. Чужі люди нам нічого не можуть зробити. Не бійтеся людей, каже Христос. Робота завершена. Бог нас любить. І це вічне життя наше, і ми там будемо. Ми будемо в тисячолітньому царстві, і ми з вами поговоримо. Про те, як Маргарита приїхала одного разу до Києва з Богданом. От, як було здорово. Ви розумієте, що ми там будемо? Ми коли сиділи на Сормовській, та не пам'ятаєш? І я казав, що все так не буде, бо воно все міняється. І багатьох нема з нами зараз, тих, що були тоді. Але ми є. Слава Богу за те, що ми є. Ми є, і ми продовжуємо ходити з Богом. Ми будемо ходити з Богом через 100 років, і через 1000 років, і через 2000 років ми будемо співати пісні про створіння. Будемо співати ці пісні, згадувати, то буде як ностальгія для нас. Ми там будуть ще нові. А потім ми скажемо, давайте заспіваємо, що ми в Києві, там на проспекті науки співали. Ми прийшли до церкви на свято. І це буде, ви розумієте, що це реальність? Це станеться. Нам просто треба заглянути трошки далі за горизонт.